Hello, children. I'm glad to see you. Рада вас бачити. The topic of our lesson is English writers. Dates. Тема нашого уроку – англійські письменники, дати. Впродовж уроку ми з вами ознайомимося з деякими англійськими письменниками та їх творами. Навчимося читати та писати дати. So, let's start. Here you can see this song. Бачимо пісню. Ліворуч – слова пісні. Давайте прослухаємо її, а потім розберемо та заспіваємо разом. Окей, very well. Тож, давайте з вами розберемо слова пісні. Як бачите, тут дуже часто повторюються числа, так? Рахунок від 1 до 10. А також є слова, що позначають минулу дію. Ми з вами вчили це раніше. So, давайте розберемо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. Одного разу я що зробив? Так, спіймав живу рибу. Ми знаємо, що слово fish – це риба, а alive – жива. 6, 7, 8, 9, 10. Так, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Then I let it go again. Потім я що зробив? That's right. Відпустив її знову. Why did you let it go? Translate. Так. Чому ти її відпустив? Because it bit my finger so. Тому що вона що зробила? That's right. Вона вкусила мене за палець. Which finger did it bite? За який палець вона вкусила? This little finger on the right. Right. Little finger. Тобто за маленький пальчик на правій руці. Так. So listen and repeat after me. Слухаємо і повторюємо
кожен рядок. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on the right. Okay, so let's sing a song. Окей, very well, дуже добре. So our next step, наступний крок, це так, English writers. Я вже казала вам, хто такі English writers. So translate, please. That's right, англійські письменники. Ми бачимо з вами ліворуч імена письменників, а праворуч від малюночка ми бачимо з вами твори, назви творів. So listen and repeat after me. І перший наш письменник – це Daniel Defoe. Once more. Daniel Defoe. І його твір називається Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. Так, це Робінзон Крузо. Ми знаємо, як Деніел Дефо та Робінзон Крузо. Так? Next. Джонатан Свіфт. Джонатан Свіфт. Джонатан Свіфт. І його твір Галівес Тревелс. Галівес Тревелс. Можливо, ви знаєте, може, читали? Це мандрівки Гулівера. Next one. Радіат Кіплін. Радіат Кіплін. Це Радіат Кіплінг і його книжка The Jungle Book. Repeat once more. The Jungle Book. Who can translate? Oh, that's right. Це книга джунглів. Next. James Matthew Barry. James Matthew Barry. Це Джеймс Метью Барі.
І його твір, я вважаю, що знають всі дорослі діти цього світу, мабуть, це Peter Pan. Repeat after me. Peter Pan. Так, Peter Pan. Бо якщо навіть хтось з вас і не читав, то 100% бачили фільм, так? Окей, next one. Robert Louis Stevenson. Robert Louis Stevenson. Тобто це Роберт Льюіс Стівенсон. І його твір Treasure Island. Treasure Island. Це острів скарбів. And the last one. Ellen Alexander Milne. Ellen Alexander Milne. Ellen Alexander Milne. Так, і його твір також відомий Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. А в перекладі так, це буде Winnie Пух. Окей, very well. So, here you can see some words and sentences. Тобто в нас є слова таким виділено, так, таким жирненьким. І речення. Тобто, де ці слова використовуються у реченні і як? Це слова пари. Перше слово використовується у теперішньому часі, а через тире слово у минулому часі. Тобто, форма. Форма минулого часу. Listen and repeat after me. Read, read. Ми знаємо слово read. Read – це в нас що? Так, читати. Ну, якщо read – читати, то read буде як у минулому? Так, прочитав. Ви помітили, що написання цих двох слів є однаковим, так? Але промовляння різне. Тобто ви повинні бути дуже уважними, коли будете будувати речення. Let's read and translate the sentences. Давайте прочитаємо і перекладемо. Побачимо, де саме, як використовуються ці слова. Do you read books? Yes, I do. Who can translate? Do you read books? Ти що робиш? Так, ти читаєш книжки? Ну і відповідь yes, I do буде. Так, читаю. I like reading. Repeat. Who can translate? That's right. Я люблю читати. І ми бачимо тут або читання, так? Навіть можна так перекласти. Read з закінченням ing, так? What did you read last week? Translate. Це вже пішов який час? Так, минулий час. Ми побачили по нашому допоміжному дієслову did, так? What did you read? Якщо в нас показник минулого часу є, це в нас did, то наше дієслово буде у теперішньому часі. What did you read last week? Translate. Так, що ти читав минулого тижня? I read Winnie the Pooh. Translate. Так, я прочитав Вінні Пуха. Next sentence. He read a lot of books last summer. Translate. Так, він прочитав багато книжок минулого літа. Так, і ми вже тут не можемо прочитати read,
так, слово ми читаємо як read. Бо last саме дає нам розуміння, що це вже було в минулому, минулого літа. Окей, next verse. Наступні слова. Listen and repeat after me. Write, wrote. Write, wrote. Якщо read – це читати, то write – це буде. That's right, писати. І дивимося, що в нас не читається перша буква, так? Ми читаємо з другої. Бо якщо W та A на початку, то W не читається, а A читається. Write – писати, а wrote буде у минулому? Yes, писав. Тож, давайте знову розберемо наші речення. She writes letters to her pen friend every 2 weeks. Translate. Right. Вона пише листи своїй, ну, мабуть, подрузі, так, по переписці. Кожні 2 тижні. Так. She wrote a letter yesterday. Translate. That's right. Вона що зробила? Написала листа вчора. Ми бачимо слово yesterday, що означає вчора. І вже в нас не може бути write, так? Ми взяли форму минулого часу, що є в нас wrote. Наступне. Dan wrote his homework 10 minutes ago. Translate. Yes. Dan що зробив? Так, написав свою домашню роботу 10 хвилин по тому. Або 10 хвилин назад. Оце слово ago дає нам розуміння, що це вже було в минулому. Тоді ми використали наше wrote, а не write, так? And next, he is writing a note for his mom now. He is writing – це вже в нас який час. Так, те, що робиться зараз, тобто теперішній тривалий. Він що робить зараз? Пише записку для своєї мами now, зараз. Оце слово now дає нам зрозуміння, що це теперішній тривалий час. Та тому ми до нашого слова write додали закінчення ing. Дуже добре, тож давайте ще раз повторимо слова. Read, read. Write, wrote. Well done, молодці. Настав час трохи відпочити. So, stand up, watch the video and do exercises. Дивимося наше відео та робимо вправи. Окей, very well, молодці. So, read the date. Тож, зараз прийшла пора нас читати наші дати. Тож, дивимося. Є 3 речення.
Перше. He wrote it in, іде дата. 1719 рік, так? Тож дивимося, що в українській мові ми читаємо 1700, тобто ми кажемо тисячі, відсотки та десятки. А в англійській мові читаються лише десятки. Тобто ви повинні розуміти, що якщо 1719, це означає, що 17 та 19 ви розбиваєте на два десятки рік. Тоді ми кажемо, ось праворуч ми можемо побачити, he wrote it in 1719. Тобто, wrote, ми тільки що з вами розбирали це слово, що таке wrote? Так, написав. Він написав це у 1719 році. Ми пишемо I was there in, і бачимо знову наше число, рік, так? 1998. Але кажемо, розбиваємо оцей рік на два десятки, тобто 19 і 98. І кажемо I was there in 1998. Тобто, я був там у 1998 році. 1998. Наступне речення. Peter came here in... А тут дивіться. Тут в нас 2004, так? А ми кажемо з вами... Ми можемо взагалі-то сказати отак. Peter came here in 2004. Тобто Пітер приїхав, так? Або прийшов сюди у 2004 році. А ще є така форма, як ми скажемо 20, тобто 20. А наш оцей нулик ми кажемо як O, як буква O, 2004. Є така форма, і це не буде помилкою, якщо ви так скажете. Тобто можна 2004, 2004, але це не дуже часто зараз використовується. Більше ми кажемо зараз 2004, і це треба запам'ятати. Тож, давайте з вами попрактикуємося. Бачимо writing. Open your copybooks and write down today's date. Наше завдання з вами зараз – попрацювати у зошитах. Ось дивіться, в нас є екзампл, приклад, так? Запишіть, будь ласка, речення від 1 до 4 і залиште рядочок, мабуть, під цим реченням для того, щоб його побудувати. Тобто, от дивіться, в нас таке приклад. Alice in Wonderland. Далі у дужках іде рік. А потім хто написав? By Lewis Carroll. Так? І наше завдання побудувати речення так, що Lewis Carroll написав твір. Ось такий твір, так? Аліса України чудес. І у якому році? Знову ми тут розбили, виходить, 1825 на десятки, 18 та 25. І вийшло таке речення. Lewis Carroll wrote Alice in Wonderland in 1825. Тож ваше завдання зараз також побудувати оті всі чотири речення. Я хочу вам нагадати про те, що ви можете будь-яку хвилину зупинити це відео і переписати речення, щоб ви не наробили помилок, не спішили, так? Тож зупиняйте, переписуйте речення, а потім ми з вами якраз і розберемо кожне слово. Окей, тож я думаю, що ви так і зробили, зупинили і переписали.
І я сподіваюся, що ви також і склали ці всі речення. Тож давайте зараз перевіримо. Number one. Robinson Crusoe by Daniel Defoe. Тож, яке у вас речення получилося? Read, please. Прочитайте, будь ласка. Yes, you are right. У вас повинно бути ось таке речення. Якщо когось є помилочка, то, будь ласка, виправте у себе. Тобто, Daniel Defoe wrote Robinson Crusoe in 1719. Ми розбили наш рік на два десятки. 17 та 19. Окей. Next sentence. Winnie the Pooh. 1926 ми бачимо, так, by Ellen Alexander Milne. То що з нас тут получиться? Yes. Ellen Alexander Milne wrote Winnie the Pooh in 1926. Very well. Number three. Gulliver's Travels. 1726 by Jonathan Swift. That's right. Jonathan Swift wrote Gulliver's Travels in 1726. Very well. And the last sentence. Treasure Island 1883 by Robert Louis Stevenson. That's right. Robert Louis Stevenson wrote Treasure Island in 1883. Розумнички ви мої. Молодці. Тож, next step. Наш наступний крок – це speaking. Our task is to find the answer for every question. Тобто, наше завдання з вами знайти відповідь на кожне запитання. Давайте подивимось. Можливо, ви не знаєте B. Fairy tales. Fairy tales – це в нас казки. Давайте прочитаємо та перекладемо кожне запитання та відповідь, а потім з'ясуємо, що до чого підходить. Окей? So, number one. Do you like reading? Translate. Yes. Чи любиш ти читати? Number two. Do you prefer books or magazines? Yes. Ти любиш книжки чи журнали, так? Three. What kind of books do you like? Translate. Yes. Які книжки ти любиш? Number four. Where do you take books to read? Yes. Де ти береш книжки, щоб що? Почитати. Так. And the last one. What is your favorite book? That's right. Яка твоя улюблена книжка? А тепер давайте розберемо відповіді. A. I like books more. Yes. Я люблю більше книжки. B. Fairy tales. Це вже я казала. Це. Так. Це казки. C. Treasure Island by Stevenson. Yes. Острів скарбів Стівенсона. D. From my friends. That's right. Від моїх друзів. And E. Yes, I do. Тобто, так. Підтвердження якоїсь дії. So, let's find the answers. Давайте ж знайдемо відповіді. Number one. Do you like reading? І відповідь буде... Yes. Yes, I do. That's right. Number two. Do you
prefer books or magazines? That's right. A. I like books more. Well, number three. What kind of books do you like? That's right. Fairy tales. Four. Where do you take books to read? Yes, from my friends. And the last. What is your favorite book? That's right. Treasure Island by Stevenson. Very well. So, next, let's answer the questions. Who wrote? Ми бачимо, who wrote означає, хто написав, так? Бо ми пам'ятаємо, що wrote – це написав, це минулий час. Давайте згадаємо, хто ж написав усі ці твори. So, who wrote Treasure Island? Yes, you are right. Robert Louis Stevenson. Next, who wrote The Jungle Book? That's right. Rudyard Kipling. Who wrote Robinson Crusoe? That's right. Daniel Defoe. Who wrote Winnie the Pooh? Yes, you are right. Ellen Alexander Milne. And the last one, who wrote Peter Pan? Yes, James Matthew Barrie. Good job. So, наш урок вже підійшов до кінця. Добре. Тож, your homework is to write the dates using the words. Тобто, запиши дати словами в зошиті. Example в нас. In 1981, виходить, in 1981. Тобто, ми знов рік розбили. Я вам просто нагадую, що ми розбили з вами на два десятки. І так ми пишемо. І у вас виходить... 8, так, 8 років, які ви повинні записати у зошитах, у тоненьких зошитах, у клітиночку, так, або у когось там, може, в лінійку, записати словами. So, the lesson is over. Ви були молодці, я вами пишаюся. Дуже добре попрацювали. So, the lesson is over. Goodbye. Bye-bye.